Одного дня у продажу Honda Dio 68, 4-тактна, інжекторна, на повітряному охолодженні. Привезена з Японії, вся в рідній фарбі. Не потребує жодних вкладень. Парна гума. Такий класний стан у неї. Рідна сидушка. Кому цікаво, звертайтесь. Також дивіться обзори інших скутерів на нашому каналі. 13 тисяч оригінального пробігу. Ось такий гарний стан. Не фарбована. Дуже економічний скутер, інжекторний. Все ціленьке.